Відео надано сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 365. Чи існує трикутник, у якого кути дорівнюють? І дано 4 варіанти. Щоб відповісти на це питання, треба згадати правило, що сума всіх кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Перевіримо, чи дають дані міри кутів у сумі 180 градусів. І так, перший варіант, який нам дан у завданні, це 90, 90 і 20. Додамо ці міри кутів. Вийшло 200 градусів. Відповідь – ні, такого трикутника не існує. Подивимось на другий варіант – 135, 90 і 45. Додамо ці міри кутів. Дорівнює 270. Відповідь також ні, такого трикутника не існує. Третій варіант – це 70, 80 та 80. Додаємо. Дорівнює 230 градусів і також відповідь ні, такого трикутника не існує. Четвертий варіант – це 30, 70 і 80. Додавши, ми отримали, що їх сума дорівнює 180 градусів. І в цьому випадку відповідь буде так. Такий трикутник існує. Ось і все, завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео і рішень ви знайдете на нашому сайті та на нашому каналі YouTube. А також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Дякую за увагу!